Вітаю вас, друзі. Від учорашнього дня у росіян дуже серйозна проблема. Вони ніяк не можуть розблокувати свої недуховні айфони, тому що постійно видає помилку Face ID. Що у вас тепер з лицом? Ну, да нормально все у нас з лицом. Їдемо далі, працюємо, улыбаємося і машемо. Причин для цього є одразу декілька. По-перше, історичне рішення про передачу Україні F-16. Маємо перші кількості та перші строки. Я от прошу включити відео промо. Прекрасне, от як Зеленський осваює самоліт вместе з жіною. Друга проблема полягає із провалом російської програми щодо польоту на місяць. Вперше в історії сучасної Росії космічний апарат відправляється к естественному спутнику Землі. Автоматична станція Луна-25 по предварительним розрахунком прекратила существование, столкнувшись з поверхністю Луни. Не повезло, а тут іще й з'явилося підтвердження знищення російського стратегічного бомбардувальника Ту-22М3. А сьогодні вот тоска, грусть, печаль, а не получилось. Ну как-то все не так идет немножечко. По плану. І з цієї прекрасної нагоди я запрошую вас святково підписатися просто зараз на мій канал. Ну і ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди. Деталі атаки на російську стратегічну авіацію я розбирав учора у себе у випуску, але тоді не було підтверджень. Тепер вони є. Давайте насолодимось. Это горит. Стратегічний бомбардировщик Ту-22. Вперше за історію російсько-української війни було знищено російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, який несе ракету Х-22. Але росіяни ж писали, що із ним усе в порядку, просто він трішечки був пошкоджений. Ну от вияснилось, що таким образом він повреждений. Ця атака має дуже хороший результат, тому що росіяни не можуть виробити новий Ту-22М3. Вони просто на це не здатні. Ці самоліти не производяться. І втрат подобного самоліту, звісно ж, це дуже серйозний удар. Серйозний удар, але точно далеко не останній. Поговоримо із вами про іще один удар у спину росіянам, який завдав цього разу вже місяць. У росіян була мрія. Вони планували вперше від часів Совєтського Союзу запустити дослідницьку місію на місяць. Таким чином вони мали порвати Україну і восхитіть Сполучені Штати Америки. Дуже помпезно про це розповідали. События для нашої країни історичне. Перед ученими стоїть ряд амбіціозних задач. Мету вони поставили перед собою надзвичайно амбітну. Спочатку мали відправити один космічний апарат, потім другий, потім третій і зрештою створити на місяці свою базу. Іменно на Южному полюсі предполагається почати створення російської лунної бази. Про перший політ постійно розповідали на російських пропагандистських телеканалах, і ця історія мала взагалі стати піар-кампанією Владіміра Путіна, що мало би йому допомогти знову переобратися на пост президента так званої Російської Федерації. І постійно Роскосмос рапортував: усе йде за планом, усе відбувається так, як і хотіли. Всі системи функціонують штатно, зв'язь устойчива. В понеділок, 21 числа, чекається м'яка посадка на Южному полюсі. Ну а далі усе знову сталося у росіян, як завжди. Резиновий попа. Російські пропагандисти одразу ж почали шукати винних, і ви не повірите, але винними виявились, звісно ж, українці. Уся справа у тому, що оскільки українці не допомагали росіянам полетіти на місяць, то росіяни і не змогли цього зробити. А от якби так звана Росія окупувала Україну, то це точно вдалося б. Вклад УССР в лунну програму то був колосальний, друзі мої. Може бути, що і в цьому проблема-то. Тобто, чому от так у нас все складно? Ну нічого, нехай не розстраюються. У них іще одна місія є. Вони планують колонізувати Марс. Тепер у нас є ще й космодром Восточний, вероятно, оттуда полетять кораблі к Марсу. А займатися цим, напевно, будуть ті самі бойові роботи, які вже давно стоять на озброєнні російської армії. Почалося серійне виробництво бойових роботів. Але навіть якщо росіяни полетять колись на Марс, то головне, щоб усі і щоб не поверталися, а там далі природа зробить вже свою справу. Ну і звісно, я маю із вами поговорити іще про F-16. Пару тижнів тому Пєсков казав, що демілітаризація України точно успішна. І, як вчора сказав Путін, одною із задач була демілітаризація України.
Фактично, ця задача во многом виконана. У рамках демілітаризації України учора президент України Зеленський відвідав Нідерланди та Данію, де поспілкувався щодо F-16 і повідомив дуже хороші новини. Отже, Нідерланди планують передати Україні аж 42 літаки F-16. Данія планує поставити іще 19, причому перші 6 іще під Новий рік. Тобто загалом 61 літак. Звісно, вони не будуть усі одночасно, це розтягнеться на деякий час, але усе одно новини дуже і дуже хороші. Тим паче, що іще не усі країни, які планують постачати нам F-16, про це сказали. У випадку із Нідерландами, так це взагалі дуже показова і символічна історія, тому що у 2014 році росіяни збили малайзійський Боїнг MH17 і вбили переважно саме громадян Нідерландів. І тепер Нідерланди нам будуть давати бойову авіацію, щоби знищувати російських окупантів. Ну і ще момент. Пам'ятаєте, на початку року Байден казав, що не буде F-16 для України? Ця історія показує, що для того, хто продовжує боротьбу, ніколи немає нічого неможливого. Ну а росіян, здається, вкотре надулі. Взагалі, вірити Байдену себе не вважати. Обманували. Раз просто надулі. Обманули дурачка на 4 кулачка. Вони дуже сподівалися, що ми ніколи не отримаємо F-16, а тепер їм залишається тільки казати про удручаючу пошлость. Звісно, дійти до такої степені пошлості. Удручаючий. Хоча ви, напевно, і так вже багато знаєте самі про F-16, я усе одно маю нагадати про його переваги. Цей літак – це насамперед платформа. Платформа, яка допоможе нам у багатьох різних аспектах. Допоможе нам захистити наше небо, тому що бойова авіація, така як F-16, є одним із елементом протиповітряної оборони. Про підтримку піхоти я навіть не буду нічого казати, це і так здається очевидно. Крім того, на F-16 є багато різного озброєння, яке можна буде нарешті застосовувати із цих літаків, та й озброєння, яке ми вже застосовували західне, наприклад, ракети «Харм», вони будуть набагато краще і точніше працювати на F-16. Коли літаки будуть у нас, то треба буде іще просити томагавки. Ну а так звана Росія тим часом готує серйозну відповідь. Як ми будемо реагувати, це, звісно, відповідь за воєнними, вони знають, що робити. А ми утираємося і знову делаємо, значить, хороше лицо. Проте не варто росіянам переживати взагалі за це питання, бо вони і так вже давно закрили небо над Україною. Скажіть, у нас закрите небо над Україною чи ні? Либо вони спокійно там літають. Правда, при цьому вони не закрили небо над Брянською областю, над Москвою і ще над кількома російськими регіонами, але то вже таке. Головне, що F-16 неефективні і взагалі металобрухт. Самоліт 4-го покоління, такий вже доволі пожилий. Ну, скидувати цей металолом. Ну і найважливіше, нові літаки будуть постачатися не самі по собі, а із цікавим комплектом. Тому не тільки F-16, а ще й тактичне ядерне оружие треба дати Україні. І чи не вперше за своє нікчемне існування російський пропагандист Соловйов нарешті пропонує щось притомне. А ще краще взяти і нанести сразу. За всім странам превентивний ядерний удар по території Росії, щоб Росія і не сміла. Словом, друзі, новини дуже хороші, новини без перебільшення історичні, і ці літаки зможуть серйозно вплинути на подальший перебіг російсько-української війни. Звісно, усе одразу не з'явиться, але те, що літаки будуть, це 100%. Зичимо нашим пілотам і усім, хто буде причетний до роботи F-16, успіхів. Льотний склад, який прибув сюди для перенавчання, він володіє англійською мовою вільно, також інженерний авіаційний склад, логісти. Я думаю, що рівень роботи підвищиться в рази. Та для перемоги України потрібні не тільки F-16, потрібна і участь кожного громадянина України. Я покажу, як це працює. Коли ви донатите, наприклад, на дрони камікадзе знищують росіян та їхню техніку, як ось оцей прекрасний бив по російському човну на Дніпрі. Усі окупанти подохли. Більше таких відео ви, як завжди, можете побачити у мене у телеграм-каналі, і сьогодні там же
я планую оголосити про новий збір на FPV-дрони. Долучайтеся обов'язково, посилання буде в описі до цього відео. Дякую усім, хто допомагає Силам оборони України. Ваша допомога реально відчувається на фронті. Висловлюємо подяку спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію за надані нам нічні пташки. Завдяки ним мертвої Росії буде більше. Дякуємо! Попереду іще багато роботи, попереду дуже складні часи, легко точно не буде, але я переконаний, що ми із вами переможемо. Але для цього треба і далі усім українцям сьогодні працювати на оборону нашої із вами країни.